Вітаю вас сьогодні, середа, 18 листопада. Ви дивитесь підсумковий випуск новин із головними подіями цього дня. У студії Олег Любишкін. А у випуску будемо говорити про наступне. На Овруччині колишній атовець погрожував підірвати свою співмешканку. Житомир отримав 4 тисячі тестів для вчителів. Сьогодні у мікрорайоні Крошня відкрили нову амбулаторію. Про це та інше далі більш детально. На Овруччині колишній атовець погрожував підірвати свою співмешканку. Сам інцидент стався близько 4-ї ранку сьогодні. Поліцію викликала сама цивільна дружина. Виявилося, що чоловік із жінкою з'ясовували стосунки. Не дійшовши згоди, екс-атовець дістав гранату. Правоохоронці ввели в дію спецоперацію «Заручник». 18 листопада уночі близько 3:30 до поліції надійшло повідомлення від жительки Овруцького району про те, що її співмешканець, влаштувавши сімейний скандал, погрожує підірвати у будинку гранату. На місце події для перевірки повідомлення виїхала група сектору реагування, згодом слідчо-оперативна група Овруцького відділення фахівців вибухотехнічної служби, потім також після введення спецзаходів керівником ГУНП були залучені додаткові сили, а також спецпризначенці поліції. Після перемовин чоловік добровільно видав боєприпас. На щастя, це виявилась учбова граната, небезпеки вона не становила. Чоловіка доставили до відділення поліції. На даний час за цим фактом триває досудове розслідування. Житомир отримав 4 тисячі тестів від Служби безпеки України. Використовувати будуть для експрес-діагностики працівників навчальних закладів. Тести німецького виробника, результат дають вже через 10 хвилин. Після підведення підсумків тестування кожна школа сама буде вирішувати, продовжувати навчальний процес або ні. У Житомирі проінспектують усіх працівників закладів освіти. Як проходить процес у Житомирській спеціалізованій школі номер 16, інспектував особисто мер. Сьогодні ми побачили, що фактично 40%, приблизно 40% людей вже перехворіло. На школу виділили 175 ІФА-тестів. Результат відомий вже за 10 хвилин. Сьогодні і завтра за 2 дні ми робимо перевірку всіх і після цього приймаємо рішення про відкриваємо чи не відкриваємо старші класи. Я думаю, що при такій кількості вже перехворівши, ми розуміємо, що потрібно відкривати. Ну, все ж дочекаємося результатів, і тут кожна школа буде приймати сама рішення. Після тестування кожна школа сама визначатиметься, запускати процес очного навчання у старшій школі чи ні. У нас розраховано на 175 працівників. Вже 120. 120 вже пройшли. Це все. І працівники, і педагогічний склад, і всі технічні працівники, медичні працівники в тому числі. Із 120, які чоловік пройшовши тестування, 38 вже перехворівших. Педагоги ідею схвалюють. Кажуть, безпека понад усе. Хоч і підозрюють, напевно, вже перехворіли. Весною в мене така підозра, що була висока температура. Я думаю, що, мабуть, тоді було, так. Да. Зараз будемо бачити, чи є. За результатами проведеної експерт-діагностики на COVID-19, Департамент освіти міської ради підготує пропозиції щодо організації освітнього процесу з 23 листопада 2020 року. Марина Ткачук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Сьогодні в мікрорайоні Крошня відкрили амбулаторію. Раніше люди змушені були їздити у поліклініку на Лесі Українки. Відтепер понад 20 тисяч людей будуть приймати лише сімейні лікарі. Новий медичний заклад має ізолятор, у якому приймають пацієнтів із підвищеною температурою. Графіки роботи змінені, лікарі приймають 7 днів на тиждень для того, аби уникнути скупчення людей в амбулаторіях та поліклініках. Для жителів Крошні відкрили нову амбулаторію. В новому медичному закладі пацієнтів приймають лише сімейні лікарі. Житомиряни кажуть, зручно. Раніше доводилося їздити на прийом в поліклініку в інший кінець міста. Нам зручно, ми живемо тут по сусідству. Раніше де обслуговувалися? На Лесі. Нам далеко було їздити, трохи неудобно, але зараз тут дуже добре. Ви підписали декларацію своїм сімейним лікарем і яким чином? Телефонуєте, як приходите на прийом? Ну, зараз онлайн, якщо треба, телефонуємо, все совєтуємося, а треба піти на прийом, значить приходимо. Так, зручно, на Крошні.
5 минут, і я вже тут. Раніше обслуговувалися? Раніше на Лесі Українки обслуговувалися. Трошки туди далі, далеко їхати. Ну, тут краще. В штаті амбулаторії входить 16 лікарів та 16 медичних сестер. Максимальна потужність амбулаторії на обслуговування – це 22 тисячі населення. В принципі, ми можемо перекрити всю Крошню і навіть зацепити деякі інші ОТГ. На дверях до кабінетів лікарів для людей з вадами зору – таблички шрифтом Брайля. На підлозі – тактильне покриття. Таблички для обмежених і також тактильна плитка для обмежених зору людей. Вона проєктується до ресепшена і до аварійного виходу. Тобто людина може навіть самостійно відвідувати будь-який кабінет. В амбулаторії обладнали окремий ізолятор. У ньому приймають пацієнтів з підвищеною температурою. Ізолятор є все необхідне для оснащення, окремий туалет, ось окрема кушеточка, все для того, щоб надати медичну. А скільки зараз на день людей приходить середньо? Ну, сьогодні у нас було по ізолятору 7 чоловік. Ми оглянули, да, з температурою. Обов'язково для збору пацієнтів видаємо в основному бахіли, тому що для зручності, щоб все-таки осінь, зима на носі, розноситься інфекції і менше прибирання і менше тоді цей. Бахіли утилізуються вже при виході. Міський голова недоліки таки знайшов. Амбулаторія хоч і має вбиральню для людей з особливими потребами, спеціальними механізмами не обладнана. Отак він не дотягнеться, він не дотягнеться. Отут потрібно скобу ставити, коли от за скобу він закриває. Не потрібно нічого думати, це звичайно. Звернутися в нову амбулаторію до свого сімейного лікаря можна у щоденному режимі, адже графіки роботи змінені, аби уникнути скупчення людей. Валентина Дорош, Данило Маменчук, телеканал СК1. Сьогодні у програмі «Відкрита студія» медичний директор комунального підприємства лікарня номер 1 Андрій Волков прокоментував ситуацію, пов'язану із смертю викладача Житомирської політехніки Ольги Грабар. Волков назвав причину смерті – це тромбоемболія. Ускладнення від коронавірусу із перебоями у подачі кисню смерть лікарі не пов'язує. Про запаси кажуть, тиждень точно протримаються. Померла вона від масивної тромбоемболії, це ускладнення коронавірусної хвороби. Ну от, а щодо перебоїв в постачанні кисню, на це питання, чому вона це написала, ми зараз проводимо службове розслідування. За рапортами наших лікарів були короткотривали десь на хвилину, 3-4 падіння тиску в системі, але вони пов'язані з технічними причинами. Тому що зараз ми працюємо з балонами, їх треба міняти. Ну, тобто це, коли йде заміна балонів, тиск падає, але це на хвилина, 2-3-4 десь так. Ну, тобто якісь серйозні наслідки для здоров'я пацієнтів це не приносить. Ну, от. Запас кисню зараз в лікарні є і на неділю був теж. У нас десь приблизно 600 балонів зараз газоподібного кисню. Я думаю, що тиждень цей ми протримаємо ще. У Житомирі дезінфікуватимуть воду. Про це повідомляє комунальне підприємство «Житомирводоканал». Дезінфекція води проводитиметься із 15-ї години п'ятниці до 17-ї години неділі. На підприємстві зазначають, що під час дезінфекції можна використовувати воду для миття посуду, прання та гігієнічних процедур. Непридатна вода тільки для пиття. Міністерство цифрової трансформації планує підключити до швидкісного інтернету 5 тисяч сіл, де проживають 2,5 мільйона осіб. А словами Михайла Федорова, швидкість підключення того чи іншого об'єкта до інтернету буде залежати і від місцевої влади. Там, де місцева влада, наприклад, ОТГ, будуть швидше приймати рішення, будуть нашими партнерами, допомагатимуть нам в реалізації. Тим швидше буде з'являтися підключення саме у цьому місті того об'єкту соціальної інфраструктури, який там знаходиться, пояснив Федору. Міністерство цифрової трансформації планує вже у наступному році підключити до швидкісного інтернету 10 800 соціальних об'єктів по всій країні. На це у державному бюджеті на наступний рік передбачено 850 мільйонів гривень. У цілому Мінцифри ставить за мету упродовж 3 років забезпечити швидкісним інтернетом 95% українців.
Україна опинилася на третьому місці за кількістю поданих проти неї скарг у Європейський суд з прав людини. Про це свідчать офіційні дані ЄСПП. Станом на 31 жовтня в ЄСПП знаходиться 61 250 заяв, з яких більше 10 тисяч було направлено проти України. Як пояснили у Європейському суді з прав людини, певну частку зростання забезпечили скарги від людей, які постраждали у результаті російсько-українського конфлікту. На другому місці знаходиться Туреччина. Проти цієї держави подали 10 150 скарг у ЄСПЛ. Лідером залишається Російська Федерація, проти якої подали 14,5 тисяч скарг на Європейський суд з прав людини. У цьому списку Україна випереджає Румунію, Італію та Азербайджан. Десятку лідерів закриває Молдова. Наприкінці жовтня із подвір'я жительки Новоград-Волинського району зник дворічний пес Лабрадор. Згодом його вдалося розшукати у районному центрі. Поліцейські встановили, що крадіжку вчинив родич власниці разом із товаришем, аби подарувати собаку дівчині. Із цією метою він разом із 14-річним товаришем уночі дісталися до села. Пес його впізнав і поводився цілком спокійно. Тож згодом хлопці поїхали геть автомобілем таксі, видавши собаку за власного. Щоправда, подарувати тварину дівчині не вдалося. Лабрадор втік із сараю, де його залишили до ранку. Тим часом власниці надійшло повідомлення, що собаку, схожого на зниклого, бачили на вулицях Новограда-Волинського. Після пошуків його таки вдалося знайти і повернути додому, таке розповіли у поліції. У сховищі відпрацьованого ядерного палива Чорнобильської АЕС на території Чорнобильської зони відчуження сьогодні завантажили першу партію ядерного палива для тривалого зберігання. Йдеться про понад 90 паливних збірок загальною вагою близько 20 тонн, які були зняті із першого, другого і третього енергоблоків ЧАЕС, і до цього тимчасово зберігалися у сховищі так званого мокрого типу. Нове сховище ядерного палива збудоване коштом ЄБРР, а виконавець робіт – відома американська компанія Holtec. Про це поінформував Максим Шевчук, заступник голови Державного агентства з управління зоною відчуження. За його словами, американські технології, використані на сховищі, дають змогу безпечно зберігати використане ядерне паливо упродовж наступних 100 років. Посадовець уточнює, що зараз світова наука рухається у бік переробки і повторного використання ядерного палива. Тож упродовж наступного століття Україна, ймовірно, зможе використовувати цей ресурс повторно або переробляти його. Зараз у мокрому сховищі Чорнобильської атомної електростанції зберігається близько 21 тисячі паливних збірок. Майже чверть громадян Франції, Німеччини, Польщі та Італії так мало знають про Україну, що не мають із нею жодних асоціацій. Такі дані соціологічного дослідження оприлюднив старший аналітик Центру «Нова Європа» Лео Літра. Назвіть ваші три основні асоціації, пов'язані з Україною. Це було єдине відкрите запитання із шести. Із 4000 відповідей ми отримали приблизно 280 унікальних констанцій, пов'язаних з Україною. Позитивних, негативних, нейтральних, пов'язаних із персоналіями тощо. На жаль, понад 20% респондентів не мають жодних асоціацій з Україною, сказав Літра. На думку аналітиків, це радше позитивна новина, оскільки цих опитаних можна інформувати про Україну і сприяти виникненню у них позитивних асоціацій. Водночас, констатував Літра, більшість респондентів пов'язують з українською державою негативні асоціації. Три найчастіші асоціації з Україною – це асоціація з війною, бідністю та безробіттям і еміграцією. Згадуючи ж відомих людей, респонденти здебільшого асоціюють Україну із братами Кличками, із Путіним, Бандерою та Лукашенком.
СК1 продовжує інспектувати заклади освіти у Житомирі. І сьогодні перевірили роботу загальноосвітньої школи номер 16. Тож, як відбувається процес і чи дотримуються усіх заходів безпеки, дізнавалася моя колега Марина Ткачук. Обов'язкова умова – виміряти температуру та обробити руки. При вході у школу стоять сенсорні антисептики. Миття рук, дезінфекція рук – все це є в наявності. Для безпеки діти приходять на навчання у різний час. Частина класів приходить до школи о 8:15. 9 класів приходить пізніше на цілу годину для того, щоб зменшити скупчення дітей. Ось саме в вестибюлі, коли вони приходять до школи, роздягаються. Кажуть, організувати безпечний простір зможуть, навіть якщо дозволять навчатися очно і старшій школі. П'яті на першу зміну. Шості класи в нас переведені спеціально в умовах карантину на другу зміну. Знову, щоб зменшити скупчення дітей. Заходять різними входами. Тим самим контакти між дітьми і вчителями мінімальні. Ось вхід-вихід один, вхід-вихід два, вхід-вихід в центральному вестибюлі три. І ще є в нас з двору один вхід-вихід. Тобто ми на чотири виходи заходимо і виходимо зі школи. Харчуються діти за окремим розведеним графіком. Окрім загальних засобів гігієни, у кожному класі свої, індивідуальні. В умовах карантину у школі з'явився навіть ізолятор. Дитини температури під час навчального процесу, тобто вона може зранку прийти, нема температури, а потім погано стало, голова захворіла і температура. Цю дитину ми заводимо окремо в ізолятор, визиваємо батьків, а якщо за потребу – швидка. Навчаються діти позмінно. Між першою і другою змінами – перерва, аби зробити генеральне прибирання. Тобто для цього ми вивільнили 2 години технічним працівникам. У молодших класах школи навчається понад 600 діток. Для рухливих перерв розфарбували підлогу лабіринтами та доріжками. Марина Ткачук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. 8-річна житомирянка Крістіна Прут отримала перемогу на унікальному вокальному конкурсі «Star Holiday Fest», який проходив у Києві, а в журі були найвідоміші зірки та метри українського шоу-бізу. Свої 8 років Крістіна має гран-прі «Міні-міс України» та «Міні-міс світу». Дівчинка взяла участь у півсотні конкурсах. А цьогоріч стала переможницею «Star Holiday Fest» наймолодшій категорії, де її оцінювали Злата Огнєвіч, Позитив та Анна Трінчер. Одні гран-прі у мене поки що стоять, поки що на полці «Корон 25». Дуже подобається виступати, петь. Знала, що буду... Самый там вух. Мені очень жюри понравились, я їх мечтала увидеть. Коли в журі саме одні зірки нашого шоу-бізнесу, продюсери, директори радіо, було приємно чути, що наші діти здатні так виступати і так запалювати зал. Фаворит Крістіни – Позитив із вже колишнього дуету «Время і стекло». Тому і у виборі пісні для конкурсу дівчинка не вагалася і зупинилася на творчості саме цієї групи, зробивши кавер на пісню «На стілі». Мілочка і мама всі зачинили. Мама, мама, я вся така на стілі. Я хотіла, боялась. Крістіні взагалі подобається група «Время і стекло», як ви вже зрозуміли. Одна із таких самих відомих пісень «На стілі», звичайно, і ми вирішили її зробити трошечки під свою харизму Крістіни, і переклали її на українську мову. До участі у конкурсі дівчинку підштовхнула викладачка з вокалу, а батьки ідею підтримали. Вона молодчинка, дуже багато доклала саме для того, щоб отримати цю перемогу. Хоча ми не сподівалися взагалі, що отримаємо перемогу, ще й перемогу.
перше місце, тому що там рівень учасників був дуже високий. Подарків було дуже багато. Дуже багато. Один із основних, і ми вже не можемо дождатися, коли ми поїдемо на вечеринку Energy Party. Це день, який ми там провели, це, мабуть, найбільший подарунок. На підготовку Крістіна мала менше місяця, але і це не завадило їй вибороти першість. У майбутньому на зіркову житомирянку чекає написання авторської пісні «Під ключ» та ротація пісні на радіо «Енерджі». Для нього це все тусовки, розвлечення. От як устраивают праздники, детські праздники, і туди мами приводять своїх дітей. Точно так же і у Крістіни. От все, що з нею відбувається, це сплошний праздник і розвлечення. Творчу діяльність дівчинка веде з 4 років та не збирається зупинятися на досягнутому, хоч настрій часто впливає на рішення. І вона пройшла кастинг в детский комедийный фильм на главную роль. И когда я пришла, причем, когда она проходила кастинг, то есть у нее все отлично, кастинг, все хорошо, мы прошли. Я прихожу, говорю, все, Кристи, поедем, будем сниматься. А она мне говорит, ты знаешь, у меня как-то нет настроения. Я говорю, в смысле? Она говорит, я подумала, я не буду сниматься. Попри творчу зайнятість, Крістіна любить ходити у школу, у майбутньому планує стати психологом. Несмотря на то, что она столько всего делает, когда у нее спрашивают, кем ты будешь, она говорит, что она будет психологом, а это все хобби. Психологом. Психологом? А повязывать життя, хочешь с музыкой, хочешь бути співачкою відомою? У меня будет группа с моей лучшей подружкой. Ну, у нас будет такая немного группа, а больше будут уделять внимание к психологам. Я ходила много к психологам, мне очень сильно понравилось. Поэтому я думаю, можна стати, тільки я буду іменно дітським психологом. Вікторія Гнатюк, Всеволод Мірошниченко, телеканал СК1. Доісторична глиняна маска або фігурка без рота, що датується 5000-літтям до нашої ери, була знайдена у доісторичному поселенні Соляна Яма у північно-східній Болгарії. Химерна маска або фігурка без рота поєднує риси людини і тварини і нагадує іншопланетянина з науково-фантастичного фільму, впевнені археологи. Багато хто порівнює його з інопланетяном не у космічному костюмі, йдеться у повідомленні Болгарського національного радіо про відкриття. Сама маска із пізнього неоліту та її форма близька до трикутної. Лицева сторона виступає вперед і містить зображення нібито людського обличчя, тоді як тильна сторона пом'ята і має грубу форму. Словами археологів, кожен із двох кутів верхньої сторони доісторичної маски або фігурки має короткі виступ, ймовірно, стилізовані вуха. У вухах фігурки є невеликі отвори, які використовуються для носіння або підвішування артефакту. Дві німецькі вівчарки Джо Байдена, Чемпі Мейджор, нарешті отримали те, що є у багатьох інших тварин, а саме акаунти у соціальних мережах, де вони – головні герої. Варто відзначити, що це не офіційні, а фан-акаунти. Понад 100 років жити у Білому домі з тваринами було традицією, поки її не перервав Дональд Трамп. Джо Байден має намір повернути тварину резиденцію президента. Більше того, Мейджор – перша тварина із притулку, яка потрапить у Білий дім. Сім'я Байденів забрала його із притулку у штаті Делавер у 2017 році. Також це перша собака-рятувальник, яка зможе прогулятися галявинами президентської адміністрації. Під час передвиборчої кампанії Джо Байден часто акцентував увагу на свою любові до тварин і навіть використовував гасла «Давайте повернемо собаку Білий дім» і «Собачники за Байдена». Ігри четвертого туру чоловічої волейбольної суперліги, які мали відбутися у Житомирі в період з 19 по 20 листопада, перенесені на пізніший термін через позитивні тести на коронавірус у гравців львівського волейбольного клубу «Гарком Кажани». Відтак, матчі четвертого туру відбудуться у Житомирі вже 4-5 січня наступного року. Щоб заповнити паузу, яка виникла через переніс ігор, волейбольний клуб «Житичі» зіграють у Чернігові проти ВК «Буревісник». Гра відбудеться 20 листопада. У столиці Перу Лімі на стадіоні «Національ» відбулися зустріч четвертого туру групової стадії відбіркового раунду на чемпіонаті світу 2022 року між збірними Перу та Аргентини, перемогу у якій здобули гості з рахунком 2-0. Капітан аргентинців Ліонель Мессі встановив історичне досягнення і вийшов на перше місце за кількістю виграних матчів у складі національної команди. На рахунку Лео 85 перемог у 142 матчах за Альбіослесте. Капітан Барселони випередив свого колишнього
колишнього партнера по каталонському клубу Хав'єра Маскерано, який провів 147 матчів та виграв 84 з них. Завдяки перемозі у Лімі збірна Аргентини піднялася на одну сходинку у турнірній таблиці, тепер займає друге місце із 10 очками, відстаючи від лідера збірної Бразилії лише на 2 очки. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі!